Долина нарцисів є одним з масивів Карпатського біосферного заповідника. Це унікальне місце, де зберігається останній в Європі рівнинний осередок зростання нарцису вузьколисту. Взагалі природне місце зростання цієї квітки, воно характерне для високогір'я. Існує дуже багато різних позицій щодо як стану долини. Одні говорять, що воно занепадає, інші говорять, що навпаки процвітає. Ну, можу зазначити, що воно зараз знаходиться в такому стані, який би бажав ліпшого. Дуже багато екологічних проблем, пов'язаних з зниканням цієї квітки. Також витоптування квітів, зміна, взагалі, якщо брати так глобально, то це і зміна клімату, підвищення температури. Ну, дуже багато проблем. На мою думку, необхідно більше спрямовувати зусиль і взагалі застосовувати якихось природоохоронних заходів. Це одне з семи чудес Закарпаття. Хотілося побачити, щоб ціле поле було, щоб ціла долина була нарцисів у живій природі, то це ж цікаво. Для мене, що ці квіти, що трава, воно однаково. Це більше моя супруга. А звідки ви приїхали? Ми приїхали з Житомира. Так. Ми приїхали підлікуватися, попити водички шиянської. Ай, ти хочеш.